Шановні вінничани та гості міста, запрошуємо вас 3 червня о 15-й годині до обласного українського академічного музично-драматичного театру імені Миколи Садовського на всеукраїнський фестиваль «Салям намасте». Дійство приурочене 70-річчю незалежності Індії, 25-літтю дипломатичних відносин між Україною та Індією, а також 40-річчю творчої діяльності засновника фестивалю, популяризатора автентичної індійської культури, її звичаїв, пісень і танців Сергія Журавльова. Ви будете мати нагоду познайомитися з творчістю кращих танцювальних колективів Індії та України, які пропагують мистецтво східних танців, милуватися красою індійського костюма, яскравістю аксесуарів, пластикою тіла та жестів. Колорит цього незвичайного феєричного дійства подарує вам нові враження, відкриє цілий світ незнаного дивовижного культурного простору Південної Азії та Близького Сходу. Вхід вільний. Чекаємо на вас. Оргкомітет. Дай Боже здоров'я, шановні краяни! Ой, орел, ти орел,
Чи йому? Я горює, отець, горює, отець. Рідна я, мамчинка. Дякую!
пісня стара, то співає моя Україна, то співає народ, як із пісні колись народився, як не меркне зоря, не змовкає той спів солов'їний, чарівний і тремкий, бо в нім думи народу сплели. Пісня журна, я з дитинства її полюбила, засинала в колисці, як у батько з лози мені сплів, батько землю орав, ночував на козацьких могилах, і у полі не раз зустрічав молодих. Не пісня жива, моя доня стуля оченята, заворожено спить під мелодію сивих дубів, а коли підросте, буду правді добру навчати, а ще пісні ті, що у спадок нам батько лишив. Oh.
Я колись мав таку честь 40 років тому працювати на Вінниччині в Гайсинському районі, все місто Гайсин, наші сусіди. Да, і з вашим колективом я зустрічався 45 років, мабуть, тому, і бачив цього славетного керівника Іжевського, бачив на запису, ми разом виступали. Ну, один одного не знали, але я тоді дуже багато почерпнув, який повинен бути створений колектив, значить, тому що він вже був в літах, а я зачинав свою трудову діяльність. От через що ми сьогодні із великим задоволенням приїхали, я побув на тих місцях, де я працював, да, знаючи прекрасно Вінниччину, який це чудовий край, які тут люди добрі. І якщо я не втримався, попрацювавши 3 роки, тільки тому, що ностальгія по рідному краю, значить, покликала на Черкащину, яка теж пісенна. От. Але я завжди з великою цікавістю, з любов'ю згадую ті роки, які проведені тут, пропрацьовані, і згадую своїх друзів, яких я тут полишив, значить, далі працювати.
мостечка, мостечка. Ти казала, хоче тверждаєш, будеш
тут гарний дуже склад підібраний. І вони вірять в керівника, а я в них віру, помайте, ви знаєте, що і це. І, ми, і в нас дуже спільна між ними така атмосфера, дуже це, помайте, що вони. Що б я не сказав, щоб вони це виконують. В будь-який час вони це, пожалуйста, збираються. Це ніхто нам, як раніше збиралися це, там, під силою райкому, там все, то це просто я до них дзвоню. І вони всі біжать. Всім, хто бажає, ми всіх приймаємо. Аби таки мав голос і совість має. Yeah.
Відповідальність тримати такий колектив, такий знаний колектив, який знався колись і в Союзі, і в Україні безпосередньо. Колектив дуже добре знають і мусимо тримати марку, а організовувала, звичайно ж, не я. Хору вже 58 років, так що в колективі є люди, які співали ще при Іжевському, в колективі вже є новіші люди. Ну, люди змінюються, це аматори, так що вони... Ті уходять, ті приходять по-різному. Колектив, слава Богу, поки що тримається, тому що люблять пісню, люблять музику, люблять мистецтво. Люди неспокійні, приходять, співають і працюють. В 69-му році я прийшов з армії і пішов сюди на курси баяністів і хормейстерів. І був тут хор, яким керував Віталій Ігович. Танцювальний колектив, я трошки танцював і в армії, і тут, і співав. І, слава Богу, під такою опікою я став керівником самодіяльності на Варварівці, село тут рядом. І все життя до цього часу я учасник цього хору «Вінок Поділля». Спасибі. Є, що було повчитися, не тільки мені, а всім учасникам. Хто тут був, багато хто тут був в цьому хорі, багато керівників самодіяльності, навіть артисти є, навіть заслужені. Обець Андрій, наприклад, багато дівчат. Я вдячний всій сім'ї. Ще благодаря цій людині я зустрів свою половинку, жінку. Я служив в Казахстані, ми переписувались, і на дорогу в мене грошей не було, щоб поїхати зустріти її. Він мені дав на дорогу гроші, дякую. І ми живемо до цієї пори. Маємо сім'ю, маємо онуків і вже й правнучка є. І разом співаєте? І співаю. Слава Богу.
Шановні вінничани та гості міста, запрошуємо вас 3 червня о 15-й годині до обласного українського академічного музично-драматичного театру імені Миколи Садовського на всеукраїнський фестиваль «Салям намасте». Дійство приурочене 70-річчю незалежності Індії, 25-літтю дипломатичних відносин між Україною та Індією, а також 40-річчю творчої діяльності засновника фестивалю, популяризатора автентичної індійської культури, її звичаїв, пісень і танців Сергія Журавльова. Ви будете мати нагоду познайомитися з творчістю кращих танцювальних колективів Індії та України, які пропагують мистецтво східних танців, милуватися красою індійського костюма, яскравістю аксесуарів, пластикою тіла та жестів. Колорит цього незвичайного феєричного дійства подарує вам нові враження, відкриє цілий світ незнаного дивовижного культурного простору Південної Азії та Близького Сходу. Вхід вільний. Чекаємо на вас. Оргкомітет.